Я не знаю, що з тою дівчиною не так, що в неї родяться мертві діти. Такі слова про себе, каже, почула Тетяна Дубик від лікарки, яка приймала в неї пологи. Нам життя покалічили просто. Ми молоді люди, це наша перша дитина. Ні вибачень, ні розкаянь ми також не почуємо, оскільки вона сказала, винних немає, в цьому ніхто не винен. Це щаслива вагітна 23-річна жителька Підволочиська Тернопільської області Тетяна Дубик. Розповідає, всю вагітність не мала жодних ускладнень та чудово почувалася. Не було й патології плоду, каже Тетяна. Народжувати свого первістка вона вирішила в Волочиську Хмельницької області. Багато моїх знайомих, друзів, подружок народжували тут, тобто навіть в цієї лікарки Безук Наталії Іванівни. Відгуки були лише позитивні. А це її син, який народився на свято Петра і Павла, і відтоді Павло Дубик перебуває в реанімації, розповідає мати. Дуже важко дивитися на свою дитину, він лежить під всіма апаратами. Дитина знаходиться в комі, тобто він не рухається, не плаче, він просто лежить. За словами Тетяни, дитина народилася з вагою 4 кілограми 700 грамів. Пологи, каже, були важкі, бо плід застряг у її тілі. Породілля кілька разів прохала зробити їй кесарів розтин. Але вона проігнорувала мої такі прохання. По черзі ставали наді мною біля голови і ось такими рухами, такими почали тиснути мені на живіт. Я казала, що я не маю чим дихати, я не маю повітря. Вони замість того, щоб дати мені хоча б якусь кисневу маску, почали мене відливати водою і бити по обличчю. Я казала, що я вже втрачаю свідомість, тобто вже сил у мене немає взагалі. Казали, що нічого тобі не буде, тобто ти дура, егоїстка, тушся, думай про дитину. Тетяна каже, коли дитину нарешті витягнули, вона мовчала. Вони його витягнули, поставили мені на секунду на груди, і хтось ззаді кричить, що ти робиш, клади дитину на стіл, адреналін і штучне дихання. Я так збоку подивилася, побачила тільки його ножки, і всі сині були. Далі, розповідає, викликали з Хмельницького реанімобіль, сина відвезли в обласну лікарню, потім перевели в Тернопіль. Тетяна каже, написала заяву в поліцію на лікарку, яка, вважає, непрофесійно прийняла пологи. За даним фактом, працівники поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 140 Кримінального кодексу України. Це неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником, якщо воно спричинило тяжкі наслідки неповнолітньому. Наразі триває досудове розслідування, призначена низка спеціалізованих експертиз у цій справі. Поспілкуватися з лікаркою не вдалося, і її колеги сказали, вона погано почувається. Директор Волочиської районної лікарні Микола Чубар наразі у відпустці. Телефоном він нам пояснив, що коментарів давати не може, оскільки триває слідство. Олександр Завроцький, директор обласного департаменту охорони здоров'я, розповів, за зверненням породіллі та її захисника у департаменті призначили засідання кваліфікаційно-експертної комісії. Членкиня Ради комітету медичного, фармацевтичного права та біоетики Національної асоціації адвокатів України Оксана Вітязь каже, в Хмельницькій області є інші кримінальні провадження, відкриті за тією ж статтею. Двох медпрацівників притягнуто до відповідальності. Якщо судовими експертами буде встановлено прямий причинний зв'язок між діями лікарки і наслідками, що настали, то відповідно кримінальна відповідальність настає і особу притягнуть до відповідальності. Санкція даної статті передбачає покарання, як на мою думку, занадто легке, тобто це обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на строк до 3 років. Позбавлення права займати певні посади такої діяльності на строк до 3 років. Тетяна каже, лікарка намагалася домовитися з її батьком. Наталія Іванівна пропонує немалу суму грошей за те, щоб твоя дочка, я забрала заяву з поліції. Батько мені каже, що, ви розумієте взагалі, що ви говорите, це, по-перше, це мій перший внук, це дитина, це жива людина, які гроші взагалі. Та повторює, що почула ще від медиків. Ви ще молоді, ви ще собі народите здорову дитину, Оксана Вітязь каже, у ході розслідування має бути чимало експертиз і триватимуть вони довго. 3 роки, якщо збіжить строк досудового розслідування, то тоді, відповідно, лікарів звільняють від кримінальної відповідальності. Все одно настає цивільна відповідальність, навіть якщо особа уникає якимось чином кримінальної, а це саме майнова та моральна шкода, яка може бути відшкодована. Тетяна каже, вони з чоловіком рішуче налаштовані покарати винних у каліцтві їхнього первістка, тож не відступляться. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.